Що таке формула Штайнмаєра? Вперше у жовтні 2015 року в Парижі після зустрічі Нормандської четвірки було застосовано оцю назву «Формула Штайнмаєра». Так трапилося, що під час виголошення спічу тодішнього міністра закордонних справ в залі для перемовин не було глав держав нікого. Ні Оланда, президента, ні президента Путіна, ні президента Порошенка, ні канцлера Меркель. Озвучено було, я цитую, після прийняття Верховною Радою закону про вибори і вступу його в дію через 90 днів проводяться вибори на окупованій території. Все. Через деякий час, повернувшись додому, про це почали говорити по-іншому оточення президента Путіна. Зовсім інше було сказано на прес-конференції канцлером Меркель і президентом Оландом. І зовсім інше виголошено було президентом Порошенко. Ще через 3 місяці до тристоронньої контактної групи надійшов лист від міністра закордонних справ Німеччини і міністра закордонних справ Франції, де була викладена норма, в якій звучало так, що після того, коли буде прийнято закон України про вибори в Донбасі, проводяться вибори, і закон про особливості місцевого самоврядування до 20-ї години 00 в день виборів задіюється на тимчасовій основі, а з моменту верифікації БДІЧ ОБСЄ, місії ОБСЄ, достовірності і відповідності виборів нормам ОБСЄ, закон про особливий порядок місцевого самоврядування діє на постійній основі. В мене немає сумніву, що ця позиція була вироблена в Кремлі, дарована Парижу і Берліну, і звідти в редакції Кремля прийшла до тристоронньої контактної групи. Ніколи ніхто на нормандському форматі не погоджував ніякий текст. Де взявся цей текст, про який я вам кажу, невідомо абсолютно нікому. І ще є одна річ. У 2015 році на конференції і в Парижі, і в Берліні всіма учасниками було визнано, що ніякої необхідності для того, щоб вносити зміни в Конституцію України з метою розв'язання цього міжнародного конфлікту, немає. І вже в кінці 2015 року, на початку 2016 ніхто не піднімав питання щодо необхідності внесення змін до Конституції України. Більше того, ніколи і ніде не звучало, так як повернуто було минулого тижня Кремлем, що якусь формулу Штайнмаєра треба зафіксувати в Конституції України. Це взагалі ще 4-те прочитання так званої формули Штайнмаєра. Загалом, я взагалі говорив про формулу Штайнмаєра як певну назву, під яку можна сховати що завгодно, прочитати її як завгодно. Але я наполягаю на тому, що українська позиція має виходити з того, що ніяких змін в Конституцію України вносити не потрібно. Якщо й потрібне якесь перехідне законодавство, то тут можна використати концепцію так званого перехідного законодавства або законодавства ад-хок для одного випадку чи для одної ситуації якось і так далі. Все, що зараз наговорено навколо так званої формули Штайнмаєра, це повторення так званого плану Мореля, плану Сайтіка і так далі, яких насправді ніколи не існувало ні як цілісних документів, ні якихось концептуальних підходів. Це були, власне, якісь авторські заяви. І сьогодні, якщо ви спробуєте запитати в президента Штайнмаєра, тепер уже президента Німеччини, він ніколи вам не скаже. Бо насправді все, що говориться навколо цього, ніколи, наголошую, ніде не звучало, на жодній зустрічі, а тим більше нормандської четвірки. Бо таких зустрічей офіційних було тільки 2. Восени 15-го року, восени 16-го року. Тоді у мене запитання, перше уточнюючи, так як сказав пан Пристайко, очільник МЗС, за Порошенка ніхто на це не погоджувався, правильно? Це маніпуляція? Ні, і це було підтверджено днями радником президента Порошенко з питань зовнішньополітичних проблем, так само.
І... Те, що ніхто ніколи ніякої формули не погоджував. І ідучи в руслі того, що ви сказали, формула Штайнмаєра – це є таке поняття широке, в яке можна запхати в лапках все, що хочеш. На вашу думку, чому сьогодні пан Пристайко почав оперувати концепцію формули Штайнмаєра, і для чого це, на вашу думку? Чому про це стали говорити? Це реакція на ті сентенції, які були озвучені Кремлем і особисто президентом Путіним. По суті, те, що звучало сьогодні, схоже на фрагменти відповіді української сторони на проблематику, яка була висловлена Кремлем. Поки що це певні мазки, які не носять абсолютно цілісного підходу. Видно, що питання обговорювалося, але поки що ні концептуального підходу, ні розуміння відповіді на ці питання не існує. Можу сказати, що на тих двох зустрічах, які я перебував у Мінську, я абсолютно чітко сказав в підгрупі і на пленарному засіданні трьохсторонньої контактної групи: Україна не буде вести розмову про ті надумані тези, які ви вкладаєте в поняття формула Штайнмаєра. Якщо ви хочете використовувати надальші назву власну формула Штайнмаєра, давайте думати про те, чим її наповнити. Але те, що звучить, воно абсолютно далеке від того, що озвучував сам на той момент міністр закордонних справ. Так трапилося, що у Мінському процесі була тільки одна людина, яка чула цей виступ. Це безсмертний. Всі інші ніколи до нормандського формату не задіювалися з Мінського процесу. Я правильно вас зрозумів? Схоже на те, що сьогодні очільник МЗС це сказав, тому що потрібно було щось говорити. Принаймні, я так розумію ваші слова. Я так розумію ваші слова. Очевидно, що пан міністр відповідав на якесь питання. Ну і, власне, це і прозвучало як певна відповідь. Але в його відповіді не змісту формули Штайнмаєра немає ні відповіді, ні ствердної, ні заперечної. Що, мені здається, вірним в позиції Вадима Пристайка, це те, що закон має бути законом України, і той закон, який застосовується на загальних місцевих виборах в Україні, має застосовуватися і по відношенню до виборів на окупованій території. І друге, не можна проводити вибори в різних частинах Донецької області за різним законодавством, тому що це створить різну правову платформу, фундамент різний правовий, що потім доведе до того, що доведеться проводити установчі збори, утворення районів, області і так далі. Тому тут є ґрунт. Але очевидно, що це частина фрази, яка вирвана з загального контексту. І для мене вона поки що абсолютно не говорить про те, а як українська офіційна позиція звучить по відношенню до того, що озвучено президентом Путіним. Які ризики несе в собі формула Штайнмаєра, якщо Україна теоретично на неї погодиться? Україна не може вносити зміни, виходячи із надуманого тексту формули Штайнмаєра до Конституції. Україна в принципі не може чіпати Конституцію, тому що немає права регіон чи група населення вимагати внесення змін до Конституції, тому що єдиним сувереном є український народ. Від його імені діє обрані депутати парламенту, які приймають Конституцію. Тому що це порушення принципів конституціоналізму. Тому я взагалі не розумію, звідки взялося розмова про те, що треба інкорпорувати якусь незрозумілу формулу Штайнмаєра в Конституції. Ну якщо це буде відбуватися, і відбуватися в тому розумінні, як це трактує Кремль, це означає, що зовнішнє напруження, конфлікт із Росією перенесеться всередину країни. Той, хто пропонує такий підхід, очевидно, має умисел спровокувати цим самим конфлікт всередині української держави. Це річ дуже небезпечна. Більше того, в свій час мені доводилося знайомитися з науковими, теоретичними працями в галузі права, політики, які стосуються територіальних автономій. В такій трактовці, як воно звучить у тому, що пролунало з Кремля, і тому, що навіть виписано в законі про особливості місцевого самоврядування, є неприйнятним, тому що це загроза територіальній цілісності і суверенітету української держави.